Вересень – красне літо проведжає, осінь золоту зустрічає. Які сюрпризи подарує погода мешканцям України у п'ятницю 25 вересня? Залишайтеся з РЮ-ТБ та я, Ірина Піхура, знайомлю вас із метеорологічною ситуацією. У західній частині України дощитиме. Невелике затишя очікується хіба що у полудні. Температурне тло становитиме 17-20 градусів, вночі – 15-16. Хмарно із проясненням буде на півночі України. Температурні показники становитимуть 18-27 градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до 15-19. 25 вересня 1945 року український військовий Василь Романюк здійснив затяжний стрибок зі стратосфери. Він залишив літак на висоті 13 100 кілометрів і, пролетівши у вільному падінні 167 секунд, відкрив парашут на висоті близько кілометра. Всього Василь Романюк встановив 18 світових рекордів. Сонячна днина очікує мешканців Сходу. Температура повітря коливатиметься на амплітуді від 17 до 27 градусів. Вночі матимемо плюс 16, плюс 18. За церковним календарем іменини святкує Олексій та Даниїл. Вітаємо! Теплих вам емоцій за будь-якої погоди! На півдні України ранок буде похмурим, та уже з полудня небо проясниться. Вдень стовпчик термометра сягатиме 21-27 градусів. Вночі показники становитимуть 17-20 градусів. Наступна рубрика для садівників та огородників. Цього дня рекомендують обробку теплиць, а також заповнення парників органічними залишками. Хороший день для збору врожаю, довгого зберігання. Хмари, які триматимуться увесь день на небі центральної України, на вечір розсіються. Повітря прогріється до 19-26 градусів. Вночі матимемо плюс 18, плюс 20. Створити свій неповторний стиль та відчути особливий шарм ви зможете із новою колекцією убрання від Ролади. Завітайте до магазину модного одягу та зробіть цю осінь елегантною та вишуканою. Ну а щоб погода вас не розчарувала, дивіться прогноз на телеканалі «Львів.ТБ». І ви не лише ознайомитесь із метеорологічною ситуацією, але й дізнаєтесь багато цікавих подій про цей день. Останні новини ви завжди зможете прочитати на сайті нашого телеканалу www.lvtv.com. До наступних зустрічей! З вами була я, Ірина Піхур, та я бажаю вам удалого дня!